понад 30 градусів тіні, а на сонці і всі 40. Спека кидає виклик усьому живому. Люди тяжко переносять такі температурні режими, проте найбільш вразливі діти, особливо малюки. На басейни ходимо, у ліс. Зараз на набережну вийшли. В тіньочку біля фонтанів. Більше надвечір виходимо гуляти. Тому що спеку дійсно діти по-різному. Хтось спить, а хто навпаки капризнічає. Вода завжди біля себе мати. Все домашнє лише їмо. І ніякі йогурти, морозива, бо будуть хворі лише. Воду багато даю пити. До року для дитини важливе грудне вигодовування. Адже тільки тоді малеча отримує імунітет від матері. Тільки за, тому що імунітет дитини краще, ніж після штучного вигодовування. Позитивно. Дитині тільки найкраще. Звичайно, звичайно, імунітет, захист від хвороб, захист від цих молочних сумішів, яких є пальмова олія, яких є цукор. Ми ще й кормимося. Цей докормився в рік із половиною, а цей ще кормиться 9 місяців. То намного краще, ніж всякі смісі. Головне, не хворіють. Слава Богу, ми вже... Малому 3 роки, один раз хворів. Лікарі кажуть, на щастя, мода на відмову від грудного годування у матерів минула. І тепер все більше жінок намагається чим довше продовжувати грудне вигодовування. Грудне вигодовування має дуже велике значення не лише в спеку, але взагалі для новонародженої дитини. Тому що з молоком матері передається всі захисні елементи для того, щоб дитинка була захищена в перший період свого життя. Тому грудне вигодовування завжди корисне, і діти, вже є досліджень багато, що діти здорові і більш захищені від різних хворіб. Для цього необхідно слідкувати за своїм харчуванням. Раціон повинен містити різні елементи та вітаміни, постійно доглядати за грудними залозами, здоровий спосіб життя, відпочинок, а найбільше – мотивація мами. І ніяке суміш не замінить грудне молоко – це факт. Тобто докормлювати потім далі можна, щоб дитина отримувала і харчувалася вже додатково, але грудне молоко – це перше в харчуванні дитини. І дорослим лікарі радять дбати про імунну систему організму. Це теж здоровий спосіб життя, фізичні навантаження, наприклад, фізкультура, вітамінізоване харчування, а у випадку зниження імунітету – приймати імунні препарати для його укріплення. За порадою сімейного лікаря, особливо у літній період часу.